Widzicie, bohatów wiecie mało. Dla nas bohatów, to muszą te pierwsze 25, kiedy można nazwać periodem stanowienia naszego zakładu i wybudowa, i naповнення z miejscem działalności. I весь наш колектив, педагогічні працівники, спеціалісти, технічні працівники, звичайно ж, наші вихованці, їх батьки, всі ми разом крокуємо вперед і не зупиняємося. Тому я дуже вдячна і обласній раді, обласній адміністрації, державній та департаменту освіти і науки, що відзначили наш колектив. Я хочу подякувати всім нашим друзям, які надали нам можливість показати нас ярче, що будемо так казати, і всім присутнім в цій залі. Я бажаю приємного перебування.